А мене помічник? А тому що ти молодший за мене. І взагалі до нас прийшли гості. Веди себе достойно. Ну, гості це добре. Гратися, стрибати, кричати. І всіх лоскотати. Як з вами весело. Правда, Кюшка? Ласкаво просимо, друзі! Проходьте! Привіт, друзі! Як ваші справи? Ей, з усіх і знає рецепт чагівного зілля. Скажу вам по секрету. Всі ваші бажання здійсняться, якщо ми з вами... Як ви вмиваємо ми своє личико. Гоблінські слини. Хаплінські слини. Додаємо. Так, звичайно. Тепер замішуємо цю хідину. Як пахне, ви чуєте, друзі, майже як яблучно манговий хмурі. Блискітки феї з чагівної країни. Трохи червоний. Як красиво. Увага всім! Найважливіший момент. Останній додам я інгредієнт. Беремо. Додаємо кігті дракону з льодового краю. Зілля готове, і я вас вітаю. Вийшло чарівно, мама не хліб. Всім грізді сняться у цей новий гріб. Друзі, підходьте, отримуйте чарівне зілля, стискайте, загадуйте бажання, і мрію обов'язково здійсняться. А якщо піде дим, то 100%. Правда? Обережно. Що треба робити? Ганя, заплющувати очі. Кішка, покажи, як тобі. Дрінь, що? Давай, давай, дивіться. Круто. Підходьте, підходьте, друзі. Підходи. Візьми ще трошки. Ось так, звичайно, візьми, щоб треба було. Повна жменька. Підходь, підходь так мало. Хлопець. Ось так, давно, якому йдеться про те, що через 100 років до нашої резиденції завітають найкращі друзі, які потоваришують з Сантою, і кожен отримає подарунки. Але цей самий день одна чаклунка казкового лісу вирішить завадити новорічному святу і не пустить друзів до резиденції. Чекали дуже-дуже. Ми сьогодні відсвяткує новорічне свято. Близько треба лиш додати близько. Так, треба перевірити, чи все готово до зустрічі нового року. Це ялинка, ось гарненька. Дім прибирали, все чистенько. Подарунки спакували. Тепер хочемо з дітьми грати і листи Санті писати. Зустрінемо новий рік, разом будемо співати і танцювати. У резиденції завжди круто і подарунки чекають нас. Зустрінемо новий рік. Ви прийшли до нас, тож вітаємо вас і без сумнів. Новий рік.
саме сьогодні ми з вами зустрінемось. Адже ви прийшли по подарунки. Отже, прийдеться відчиняти чарівну скриню. Так! Але я забув, як нею користуватись. О, у мене є інструкція. Для того танцювати веселий, ритмічний. Треба відкривати чарівну скриню? Так! Маємо чарівну скриню! А давайте на рахунок три! Один, два, три! Подарунки! Дякуємо вам, що завітали сьогодні на нашу площадку. Ретельно готуємось до зустрічі з вами. Хочу відкрити вам одну таємницю, щоб на Новий рік відбулося справжнє диво. Щасливого Нового року! Thank you.